Це відео зробили у місті Яремче. Мама з дитиною ледве врятувались від падіння в прірву через зсув ґрунту. Знищення будинків, обвали мостів – це далеко не повний перелік пошкоджень, які принесла негода на Прикарпаття. А ось такий вигляд нині має водоспаду Яремче. Рівень води у місцевих річках піднявся на 4 метри. І це не кінець, кажуть спеціалісти. Нині епіцентр негоди – Івано-Франківська область. Тут підтоплено 4,5 тисячі житлових будинків, зруйновано 110 кілометрів автодоріг та 90 мостів. Евакуювали майже 300 людей. 24 червня на Прикарпаття екстрено приїхав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Проінспектували рівнинну частину. Зараз ще поїдемо в гірську частину Івано-Франківщини. Зараз в даний момент затоплена і в Галичі районна лікарня. Проводиться евакуація хворих, в тому числі складності є з тим, що ускладнення, з тим, що там є і хворі на коронавірус. Що ж до Волині, то тут все поки не настільки небезпечно, але деякі річки вже вийшли на заплаву. Йдеться, зокрема, про Цир та Стохід. У Офісі водних ресурсів кажуть, вже незабаром вийдуть з берегів Прип'ять та Вижівка. Річка Цир вже підтоплює по деяких ділянках сільськогосподарські угіддя. І от в селі Видерка навіть це вже не річкові води, а дощові води почали підтоплювати садиби. Все це через сильні дощі, які буквально залили область за минулу добу. За даними Волинського гідрометцентру, за останні 24 години найбільше опадів випало в селі Річиця Ратнівського району – 108 міліметрів при місячній нормі 76. Працівники наші працюють на об'єктах, повідкривали вже шлюзи, тому що ми акумулювали воду, коли був засушливий період, позакривали шлюзи. От на сьогодні десь біля 200 шлюзів ми вже частково або повністю відкрили. На Волині запевняють, ситуація поки контрольована. Тетяна Бугаєнко, 12-й канал.